Ці люди починали жити на зорі століття. Вони є свідками того, як жила Україна в недалекому минулому. В 33-му році то був великий голод. Забрали ми хліб. А хто забрав? Держав. Ну що ж, города ж треба обезпечити теж. Так брали трохи так совісно, трохи безсовісно. Самі наші сільські були там цими уповномоченими. Доброго дня, ті, хто вижили. Доброго дня. Сьогодні ми готуємось до завтрашніх траурних роковин. І сьогоднішній випуск ми хочемо присвятити тому, що ми вижили. Тому що ми нащадки тих, хто вижили, тих, хто боролися, тих, хто опиралися, тих, хто дочекалися таки незалежної України. Сьогодні будемо говорити про Голодомор 33-го, про ті спогади, які ми дізналися від своїх пращурів і від старших людей, з якими ми спілкувалися, і про те, як це вплинуло на нас, як це впливає на нас, як це вплинуло на нас, і що робити з тим, з цим впливом. Я довго думала, як почати сьогоднішній випуск. Я маю дуже багато різних історій про те, що траплялося під час Голодомору. Першу свою лекцію про Голодомор я проводила, здається, десь в 92-му році, 93-му, по-моєму, коли починала працювати в Вінницькому краєзнавчому музеї. І тоді я знала дуже багато різних архівних матеріалів, де розповідалося ці страшні історії про канібалізм, про селянські протести, про те, як писали в актах реєстрації смерті, писали, що померла людина від голоду. І чим далі, тим менше мені хочеться ці історії переповідати, тому що я відчуваю, як вся моя людськість, вона ніби протестує проти цього. Тому що те, що відбувалося в 32-му, 33-му, воно було за межами розуміння людини. От не можу я це згадувати і намагаюся про це говорити такими якимись словами, щоб не вразити тих, хто, можливо, цього не знає, і залишити в них оту частинку людини, яка вірить, що люди поводяться по-людськи. І тому я хочу почати сьогоднішній наш випуск не зі слова смерть, не зі слова голод, не зі слова хліб, бо хліб – це харчі, а зі слова свобода. В 33-му році люди померли не тому, що в них не вродив хліб, не тому, що в них були погані врожаї чи вони були погані господарі. Вони померли тому, що в них не було свободи. В них забрали свободу, вони опиралися, вони билися за неї до останнього, але вони все-таки її втратили. І коли людина втрачає свободу, то дуже легко потім втратити їжу. І оці люди, які були в своїх селах, до яких приходили ці бригади, це приходила бригада, вибачте, малолітніх хуліганів, на чолі з якимось чоловіком з міста, це в більшості випадків не були сільські люди. Це були робітники, 25-тисячники, потім їх 30-тисячниками в 50-х придумували. Тобто всю дорогу радянська влада посилала в село когось, щоб створювати колгоспи. Це, розумієте, не самі селяни там його створювали, до них приїжджав хтось з города і казав, що давайте зробимо колгосп. І от бригада таких приходила до людей додому, забрала все, що вона бачила, а потім давала цим людям пораду. Або в колгосп, або помрете з голоду. І зараз я хочу сказати, давайте думати про те, як зберегти нашу свободу. Після цих всіх голодоморів головне, за що я, як українка, маю дбати про свободу. Свободу вибирати, свободу займатися підприємництвом, свободу говорити те, що я думаю, свободу об'єднуватись з іншими людьми, свободу сперечатись, свободу мандрувати, тому що в 33-му році люди були в цих селах оточені військами, і вони не могли звідти виїхати. І свобода як цінність, вона приходить до мене після осмислення наслідків Голодомору. А ще одна цінність, яка приходить після цього, це цінність держави і армії. І
Я повторю те, про що сказала сьогодні вранці. Якби українці мали свою армію в 33-му році, мільйони людей залишились би живими. Тому наша сьогоднішня підтримка армії – це ще одна запорука того, щоб голод не повторився. Ну, а про хліб, який всьому голова, це був такий камуфляж радянської влади. Коли вона забрала в людей свободу, коли вона забрала у них можливість мати власну державу, то вона намагалася всі 70 років пояснити людям, що головне для вас – хліб, головне для вас – їжа. Якщо ви маєте їжу, все прекрасно. І через те різними способами, про які мої колеги згадають, людям втовкмачили. Чому голова? Маєте кусок хліба і будьте собі щасливі. Ось такий мій вступ. І сьогодні в нас дуже велика аудиторія, в нас і Харків, і різні Вінниці. І прошу, колеги, приєднуватись і згадувати. Я оголошую, що в ефірі «Совок довбаний» номер 28. І традиційно дякую всіх наших патронів. Якщо вам подобається те, що ми робимо, «Совок довбаний» в Патреоні, підтримуйте нас. Сьогодні буде незвичайна програма, вона буде відрізнятися від всіх наших попередніх, і у нас будуть в тому числі спогади про те, чого ви майже, напевно, не знали. От у нас в гостях сьогодні мій старий товариш Борис Шустерман, який брав участь, включи, будь ласка, мікрофон собі, Боря, брав участь в створенні оцього міфа про хліб всьому голова. Розкажи, будь ласка, Боря, як це все відбувалося? Ну, тільки включи мікрофон, будь ласка. Поки Боря включає мікрофон, у мене тут є з собою... Да, зараз. Чути мене? А, чути, давай, говори. Ну, та... історія, вибачаю, може бути, у 73-му році, я вибачаюсь, може, я інколи буду на російську переходити, мені дуже важко. То перед аудиторією вибачаюсь. В 73-му году, ну, я був на кіностудії молоденьким, тоді мені було лет 20, ну да. Був період такий, коли в СССР з хлібом могла возникнути ситуація, як приблизно як в 64-му году, зі жорстокою нехваткою хліба, коли були сумасшедші очереди, білий хліб, булочки французькі, по справкам о язвенных болезнях и так далее и тому подобное. И вот я немножко в эту сторону. В 64-м году, да, вот я помню, на 23 августа булочной очередь от нее достигала где-то метров, ну, не менее 150 точно. Это диагональ двора, ну, может быть, 100. И вот мы детей обычно посылали, естественно, в очередь, давали справки, ну, у кого они были. И мы стояли в очереди за хлебом, так называемый хрущевский, так сказать, период, голод такой, ну, в связи с чем его в том числе, наверное, и сняли. Удалось, точнее, воспользоваться этой ситуацией, отсутствием хлеба или нехваткой. И вот представьте, дети, и вдруг какого-то мужика в трусах, не извиняюсь, конечно, кучей ножевых родителей выбрасывают из балкона. Это вот на глазах нас, детей, в том числе происходит. Поэтому я запомнил эту ситуацию. Так бы, наверное... А счастливое советское детинство вот так выглядело. Детина стоит в черзе за хлебом огромной, а на ней труп выпадает. Да, там она не связана была наверняка с хлебом, что там за ситуация. Нам никто не докладывал, да мы и не интересовались. Но вот такое совпадение. Поэтому мне запомнился немножко этот эпизод, связанный с голодом. Так-то, конечно, дети редко запоминают. Детям-то давали все. А вот в 73-м году была подобная ситуация, и наши киностудии, как наиболее известные, там на профессиональном оборудовании, ХПИ я имею в виду, киностудии ХПИ, поручили, обком партии поручил снимать фильм о бережливом отношении к хлебу на основе статьи некого Гиталова, героя социалистического труда, если не ошибаюсь, члена ЦК КПСС. Ну, понятно, писал статью не он, но она была размножена по всем главным газетам. «Правда», «Известия», что-то там, я не знаю. Ну и вот суть в чем. То есть речь шла не о том, чтобы этот хлеб
выращивать и собирать больше, а вот там о том, что мы, простые советские люди, не очень-то сильно его бережем. И вот в наших фильме и в той статье, и мы снимали столовые всевозможные студенческие, переодевали официанток, ну не мы, понятно, их руководство, и вот эти официантки выбирали покрасивше, и они вот убирали с этих вот столов пластмассовых этих и сбрасывали в ведро остатки хлеба, которые наш народ не доедал. То есть выбрасывали. Всякие утечки хлеба из щелей бортов автомобилей, ну, грузовиков, на которых они переезжали и перевозили вот эти хлеба. Да, нам обком партии выдал индульгенцию, такая бумага была с красной полосой по диагонали, что киностудия оказывает содействие, то есть мы могли по встречной полосе ехать. Что, примерно, ну пусть не так, но вот каишники, когда нас останавливали, это бумага. Оля, ты про урожай не сгадывав. Да, и вот я вот даже сейчас, ну представляете, я далек от сельского хозяйства, особенно от чисел, связанных с ним, но помню хорошо, что вот этот вот совхоз, в котором мы были, «Перемога» он назывался, они были передовики, и вот, как я помню, то ли 30, то ли 31 центнер с гектара они собирали в год. И я помню хорошо, что в это время в Европе собирали в районе 60. Это я имею в виду, вот представьте себе, на чернозем Украины, мы 30, а они 60. И я думаю, скорее всего... Это была перемога. Это перемога, да. Потом, ну, не знаю, більшість не збирала ті самі 30, правильно? Наверное, це якраз наслідок колгоспного господарювання. Друга світова війна велась за Україну, бо це житниця вважалася. От якби догосподарювалися до того. Да, от я пам'ятаю такі цифри, да. От ця ціліна Казахстан, там вони за щастя вважали 7, 8, 15, по-моєму. Це що-то максимальні цифри були. Буря, 15 – це був рекорд. Ну, мабуть, так. Мабуть. Да, і більше того, ці рекорди швидко закінчились, по-моєму, на третьому році там все впало до 5. Я вітаю наших колег з Одеси і Бережан, які зараз нас дивляться. Будь ласка, коментуйте, згадуйте, також я буду озвучувати. Можна я включусь теж як хлібний фетишист? У мене в анамнезі також є робота на телестудії. Ми, власне, твою роботу на телестудії бачили на самому початку і ще будемо... Так, я б також, ми знімали шкурфільми, ну, тобто фільми, які були замовлені, які однозначно були пробашлені і визначені теми були. І на студії у нас це називалося «Заказуха». Так, ну, ми називали це шкурфільми. Ну, особливий шик оператору, поток хліба, крупняком натружені руки, через які сиплеться хліб. Оці розкази всілякі, а ми тут стільки центнерів з гектара на погонний метр, і стоїть пузатий дядько в колосках, і ти засинаєш коли з цим мікрофоном в руках, оператор засинає під камерою, ну така обща патетика, треба накласти звук, і оце, от, знаєте, таке... Страшен совєтський народ в лікуванні своєму. Оце от воно було постійно от на підйомі. Ну, я була щаслива людина, тому що телестудія належала моєму чоловіку від попереднього браку, шлюбу. І всі відрядження, які були там з пропуском з красної лінії, вечором у нас був вільний час. І ми по селу ловили бабусь і дідусів, які, власне... Скажімо, в силу цієї трагічної історії, яка відбувалась в 30-ті роки, 33-й, 34-й, 37-й, потім і 47-й, в принципі, було, які пам'ятали це на, скажімо, на власній шкірі, і ми їх писали. І записали, ну, десь годин 300. Потім студії обікрали, коли ми трошки стали неугодними, і десь ті касети Супер ВХС, вони всі пішли до «Звізди». Власне, те, що ви побачили початок там змонтовано, по суті, те, що збереглося в змонтованому вигляді. Але створення оцього фетишу хліба, я натикалась постійно, коли писала якісь там ці підводки, сценарії, синопсиси, я намагалась знайти древні там от ці лікування з приводу з хліба до перевороту 17-го року. І знаєте, якогось особливого хайпу з приводу збереження фільму, от хлібу, перепрошую, от немає у мене цитат.
От розумієте, вони такої потужності і такої патетики, от до революції якось не оргазмірували люди, до переворота на хліб. Після 17... Ну, Ларисе, були ж оці жневарські обряди, оце, по суті, єдине таке, що було, жневарський обряд, там гарно оце... собі закінчували, Оксанка... дідух робили, і, ну, і далі переходили до іншого обряду. Ну так, але то був обряд, розумієш, а не от фетишизм, власне, з буханки хліба. І я пам'ятаю, мій тато... Це нормальний обряд закінчення жнив, який так, у так, всьому світі є, він нормальний. Закінчили, зробили там дідуха і так далі, все окей. Ви знаєте, я трошки в сторону, я в Ізраїлі була в червні на обжинках. От, ну, працювала, ми жили в кібуці, тоді була в цій місії стосовно правоохоронних і силових відомств Ізраїля. Ну, то так, ну, скажімо, стосовно хлібного фетишу, і коли постійно я монтувала, отут робила оці фільми, сільськогосподарська область, платили переважно за цукровий Донбас і за ці хліб всьому голова. Ну, я згадала в класі 9-му, з татом ми зайшли в якусь столовку, а там обвішано отими віршами про хліб, знаєте. І тато мій бурчить собі під ніс. Хліб росте з утра до ночі, а какая-то звезда брать берет, а жрать не хоче. Пусть подавиться тогда. От. І це був такий, скажімо, дисидентський спротив отому фетишизму і тому зашквару, який створювала совєтська власть навколо хліба. Хто виробляє, як, в яких умовах вони живуть? Та до звізди. Якою технікою? Також до звізди. Боря сказав про результати. Ну, будь-який результат, навіть центнер з гектара можна розпіарити, також не парить. Але ота от буханка, не кидай і не втрачай, от, і всьому голова, це був такий дуалізм. І постійно був такий дискомфорт, коли бачиш одне насправді, а тобі впарюють в мозги абсолютно інше, а воно в мозгах тупо не проживається. І ти мусиш себе якось насілувати, маєш себе гвалтувати, маєш, ну, вписувати в себе в цю дійсність, а дійсність вписується насправді більше в розмови отих дідусів і бабів, в яких забрали тупо хліб. І щоб ви розуміли, коли ви подивитесь, там десь повішують повний матеріал, оці люди з одного села. Один каже, в нас не було голоду, друга каже, люд люду поїдав, а третя каже, держава забрала. От. Тобто, до речі, зверни увагу, що вона каже, держава забрала, бо треба було в город цей хліб. Mm. Я оце слухаю і думаю, чекайте, що значить треба було в город? А ці що люди, що в селі, вони не як? Треба? І що, да, і значить забрала. Оце зараз до мене хтось прийде і скаже, Оксана, забираю в тебе плаття, бо мені треба. Ну, пробачте, що за дурня, людоньки. Ну, купіть його в мене, ну, обміняйте, ну, випросіть, зробіть акт конфіскації. А то ж, я ж потім в архіві прочитала якісь газети окупаційні, і я пам'ятаю там оповідання, ой, Микола Зерова брат, як він, Михайло Орест, як він звався, що було з тим хлібом, з тим зерном, яке забирали тоді в 33-му році, його ж нікуди не повезли, людоньки. Це ж більшовики, вони ж вміють тільки нахапати, а логістика, щоб його кудись довести, у них не працює. І воно, це зерно, лежало, там буквально цитата, станція Немирів, купи зерна, які гниють під відкритим небом, бо його не було навіть де складати. Це люди, які потім розказали, що хліб всьому голова, і якась там те саме, з ним неправильно поводиться. У них це все, що вони в людей забрали голодних, воно згнило, просто згнило. Я перепрошую, ні, воно не згнило. Згнила частина, все не згнило. Ну, вибач. Ну, щось проросло, щось продали. Більше того, це зерно таки обміняли на когось, що потрібне для індустріалізації товариша Сталіна. Ну, Вітя, я уточню. Це все і почалось. Тобто, давайте я уточню це. Два в одному, з одного боку, знищували рештки людей, які могли самі визначити, коли саджати, коли забирати, збирати, коли обжимати, коли що робити. А їх знищили шляхом голоду,
Віть, давай я про зерно розкажу. Брали, воно пішло на танки Т-34. Воно йшло, розумієш, певними хвилями, ти ж знаєш. От, знаю. Наприклад, частину оцю забрали, а коли пішли оці бригади підлітків, які забирали стакан муки, то це вже нікуди не пішло. Вибач, це було просто... Це вже дивіться. Був геноцид. Дивіться. От коли забирали останні спічі, це вже ні в яку Німеччину, фашистську, нацистську не йшло. Його просто дивіться. Виливали і викидали. Або вживали ці 25-35 тисячники, активісти і так далі. Дивіться, ми зациклились, у нас стереотип є, оце зерно. Але була квасоля, бараболя, липовий цвіт. Були в тканина, яка домашня була домотканна. Сушня, чоботи на рипах. Забирали не тільки продукти. Забирали дрова, забирали хмиз. Забирали все, що лежало добре чи погано. Подушки. У мене жінка одна розказувала, що вона припорошила борошном волосся і зав'язала хустку. І якась там падлюка захотіла оту хустку з її голови і побачила то борошно. І як вони вибивали її з кіз, ото борошно. То насправді оцей стереотип, що забирали тільки зерно, як тля, як саранча, забирали все. От, ну, і коли правильно. Говорити, і коли говорити, так, доводили, хтось, якісь були меблі, скриню жінка сказала, і там потім оці уповномочені собі палили тією скринею або щось вивозили. Як та казала, трошки совісно, трошки безсовісно, якщо ви чули цю бабцю, бо мене щось вибило. І, скажімо, говорити про те, що вивозили Бандурівка, Немирівський район, ходили, бо коло Немирова на станції в Рівчаку, це розказувала жінка, викинули зерно. І, каже, пішли, і було все. І вони собі напихали там десь в одяг, тому що треба було звідти повертатися повною, а не з мішком. Тобто, ну, внутрішні якісь мішки. Це ж зробили. Ця станція Немирів, про яку вже кажуть. Так, кажу. Так, оце ж з Бандурівки жінка розказувала. Каже, то я донесла до села. А були люди, які не стримались і почали ото спріле зерно, і що там було, які продукти, вони почали по місту зразу його їсти, вони не могли стриматися. Ну і вони там і лягли, каже, хтось ліг, тому що не зміг тоді вже повернутися в село, тому що шлунок там не витримав цієї питки. Потім там, кажуть, на другий день наїхали якісь там це і залили оті гори, вони чи якийсь мазутом, чи карасіном, щось вони, от карасін був, щоб залити. Карасін. Так, да, а от і ці історії, вони якісь абсолютно дикі. І сприйняття далі отого міфа, що хліб всьому, ну вибачте, і скриня тоді всьому голова, тому що забирали і той липовий цвіт, от і картопля, і корова, і то молоко вже як похідне від цієї корови. От, і, скажімо, жити в межах оцього стереотипу совєтського, от, напевно, це не дуже правильно. І я ж собі думаю, що ніхто, певно, ще так системно не написав Голодомор як історію спротиву, а не історію геноциду. От, ну, про історію спротива, це я дуже тебе підтримую. Це просто Волинки, я там говорила, писала, верніше, в тексті, що волинка, чи це музичний інструмент. Mm-hmm. Я не знаю, чи сучасна молодь взагалі знає це слово, таке волинка, чи люди знають таке це слово, це волинка. А це, по суті, були, ну, я не знаю, повстання. Я не можу це назвати бунтом. Тому що коли люди всіх сільрад виганяють, радянську владу скасовують і оголошують, що господиня Марія буде тепер керівницею Тульчинської округи, то, вибач, мені важко це назвати якимось бунтом, це повстання проти існуючої влади, і де людей була дуже системна мета, і такі повстання, вони постійно були на початку 30-х, і, ну, якби і під час Голодомору, в 32-му році, це рекордна була там їх кількість тих селянських виступів. І що важливо, що дуже часто це були жінки,
жінки, які, так як моя прабабця розповідала, що коли до неї прийшла ця бригада, вони хотіли забрати в колиску схований був стакан зерна. Там немовля було в колисці, а вони хотіли це забрати. І ну, ця родина пішла в колгосп, тому що вони не бачили виходу. Знаєш, а інша родина, чекай, скажу про цю іншу, і інша родина, вони там жінка, з іншими жінками вони виступили проти колгоспу, вони влаштували цю волинку. Спочатку вони туди передали, а потім жінки приходили і починали це забирати. Вони цей колгосп, по суті, руйнували. І це були такі, вони казали, бабські бунти. Ну, це були жінки, знаєте, в яких, ну, які свободу цінували, які розуміли, що ці колгоспи – це не людське, не боже, що це якась сатанинська придумка. І я сьогодні просто хочу сказати, щоб не забути, хочу сказати своєму дядькові Сергію Шеремета і його родині. Я зараз говорю про Сергія, про бабусю вашу і про прабабусю, яка брала участь в такій волинці в селі Лисогірка, яка за це була засуджена. Спочатку її хотіли розстріляти за ту волинку, розумієте, за те, що вона прийшла в добровільний колгосп і забрала назад своє майно в добровільний колгосп, її хотіли за це розстріляти. Але потім змилостивились в лапках, що в неї є діти, і дали їй 5 років. І от коли її відправили на ці 5 років з села, то її найменший син залишився практично сам у хаті. Ситуація була така, що родичі не дуже могли допомогти, бо голод був повсюдно. І він розказував, що він жив у хаті, а ночував у печі. І він не ходив до школи і не отримав ніякої освіти. Це було за часів гуманної радянської влади, яка, про це треба згадувати, що вона дітей куркулів до школи в селі не пускала. Оксанка, я хотіла дуже швидко. В Казатинському районі я колись познайомилась з дядьком, майже дідом, і він погодився розказати свою історію, якщо ми не будемо записувати. І сказав, що в 33-му році йому було років 5. Певно, його немає вже живого цього дядька. І приїхали уповномочені. І після того, як вони зібрали все в селі, вони там зібрались в якійсь хаті, яку видали чи під сільраду, чи під якийсь там бога, біса, мать, не знаю. І він з хлопцями, з другом і з братом залізли на стріху і забили комина. І до ранку ті люди, які перепилися, оті уповномочені, було розслідування, але то, скажімо, до комина вони якось не догадалися, курна піч. Вони що, їх вчаділи? Так, вони вчаділи. І він це розказував. І знаєте, я так, ну, мені було цікаво спитати, це той дядько, що я, що давай відсвяткуємо, я кидала вам в чат. От. І я запитала, а як ви от почуваєте, дитина, яка скоїла, по суті, вбивство, а він каже, що нас баба всіх трьох повела до батюшки, і він нам відпустив той гріх. Тобто була така психотерапія цього тихого спротиву, а то, що ти кажеш, та волинка, певно, після отих людей, що зігнали в колгоспи, то вони протягом всього розвитку колгоспів їх і знищували, розносили вони їх. Ото, певно, також частина історії тихого спротиву. Бо недаремно робітників з міста постійно всю дорогу СССР посилали всю дорогу цих робітників з міста, щоб вони ті колгоспи піднімали. В колгоспах Потім, не рвався. Потім посилали школярів, солдатів, студентів, професуру, фізиків, ліриків і прочу оцю шаблоту городську, для того, щоб вони відчули, як хліб росте з утра до ночі. І, в принципі, відчули цю смичку города з деревні, що також було величезною смичкою. Ви знали, я слово «волинка» вперше почула в контексті колгоспа. І не волинити роботу. Що це ви волините роботу? Я прийшла з цим до баби, вона мені розказала смість цього. Ігор хоче вона щось сказати, будь ласка, Ігор. Так, знову у тебе зі звуком. Ігоре, ладно, давай, поки Ігор звук ладнає. А я хочу сказати, що ж була, ще ж і досі є така приказка, як в колгоспі працювати. Тобто ці люди, яких загнали силою в цей колгосп, вони не особливо там рвались надриватися з сапою зранку до ночі. І через те ж є така приказка, що ти мені зробив, як у колгоспі.
Тобто фактично це рабська примусова праця, і коли людину щось змушують, за що людині грошей не заплатять, люди працюють, по суті, на своїй землі, яку в них забрали. От мамина тітка Настя, то вона мені ще, по-моєму, у 2009-му вона казала, що я пам'ятаю, де наша земля була. От пройшло там скільки вже років, 70-80, а вона пам'ятала, де земля наша, оця яка колгоспом. І от коли це все в людей забрали, причому так нелюдськи, я ще розумію, якби судова постанова у них все конфіскувала, а їх фактично голодною смертю змусили до цього, то, звісно, вони в цих колгоспах не будуть рватися щось робити. І зверніть увагу, що їх з цих колгоспів до 70-х років і не випускали, бо це була така страшна сила, мабуть, ці комуністи, вони боялися, що якщо ці люди з цих колгоспів нарешті вибуться, то цей довбаний СССР, він просто завалиться. Завалиться. Інакше якоїсь такої ще логічного пояснення, чого треба людей тримати в цих колгоспах без паспортів, Я бачу тільки був якийсь містичний, несвідомий страх комуністів перед селянством. Вони, мабуть, оце в мене є, мамочки, випроси ленінізма, це в мене вже якісь духи ходять, бачите, випроси ленінізма Сталіна, це його програмна праця, тут є про колективізацію. І він там розказує, що як перші ці комуністи приїжджали в колгоспи там організовувати, і їм там, значить, зібрали цих селян і кажуть, а давайте в колгосп, а давайте, значить, государству хліб здавати. А один з тих селян каже, а ти нам, каже, спляши, ти нам, каже, спляши, то може ми щось тобі й дамо. Ну так, поглузували, знаєте. Як то кажуть, господарі, які знають, як організувати, поглузували з того, що вміє тільки бла-бла-бла. Ну от вони їм в 30-х роках і нагадали це плясування, і до кінця СССР вони селянам, вони все боялися, що їм скажуть, ану пляши. Вітя хотів Оксано, перепрошую, я нагадаю, я почав про це говорити, ну не закінчив. Значить, ще в 20-х роках, я вже зараз не згадаю, чи це був Лазар Каганович, чи це був Лев Троцький, перепрошую, не сприймайте за антисемітизм, там і Кіров міг бути, і Сталін, і Ялін. Да? Вони сказали, що ми зробимо так, щоб вони їли своїх дітей. Крапка. І це було до Голодомору 32-33 року. Був іще Голодомор 26-27, а потім 46-го і 47-го. Вони, і 21-го. Да, вони предметно, системно знищували тих, хто вмів на свій розсуд робити продукт первічний. Ну, тобто, хліб, там, мед, якийсь, я не знаю, там, крам якийсь, да? І мені зараз дуже незрозуміло, а що вони собі своїм комуністичним разумом думали? А хто? Типа, що деньги єсть нельзя, да? Вони до того не дійшли. От, понімаєш, нахапавшись німецьких і інших грошей, ця сявота вирішила, що земля буде сама родити. По плану. По плану, це понятно. Ну, спочатку вона має по плану вродити, потім вона має це сама зібрати, обмолотити, зробити борошно, вкагати, розкласти городину і ті самі, значить, ягоди в лісі зібрати. Тобто абсолютно. По плану вирішити хліб, який мав пітися в однаковий час, в однаковому обсягі і мати однаковий гост. Знаєте, про скажімо, Наталія хотіла щось сказати. Я дуже швидко до теми. Є така байка, я розумію, знаєш, поперла. Є байка про Леоніда Ілліча, який приїхав десь туди в Кавказську республіку, і йому приготували
оті дуже смачну страву з сімейників барана. І Леоніду, дорогому Леоніду Іллічу, це так сподобалося, що він почав цю страву піарити, ну і вимагати, щоб йому в кремлівські хороми подавали оці, тому що дуже корисно і дуже смачно. От, і розумієте, в барана їх два, і вони більше не відростають. А попит збільшується від партійного руководства. Він вів оцю страву в тренд. То, певно, оті, Вітя, чуваки, про яких ти казав, от вони були десь такі от, ну, попередники і наслідники в подальшому Леоніда Ілліча, тому що не розуміли, що воно от просто так, отак тільки хобана рішенням 26-го чи 25-го з'їзду відростити барану 158 сімейників в год, воно отак не працює. От, а вони собі мали таку ілюзію, якщо чоловік совєтський, то він ріки поверне, гори розрушить. Ну, 8 урожаїв пшениці чи буряків в рік, то, звісно, гамно вопрос, перепрошую. От, певно, була така ілюзія. А хто не согласен, того на соловки. І підвищити надої, щоб корова, блін, доїлася. Ганя, наступна, будь ласка. Я виросла на такій контрастній історії своєї родини. У мене, ну, родина мами була з Урала родом, а родина батька з України. І от бабуся уральська, вона згадувала ті часи, в які в Україні був Голодомор, як, напевно, найщасливіші часи, їй жилось добре. В неї була домробітниця навіть, а дідусь був на керівних посадах. Правда, потім дідуся посадили, але у той же час родина батька згадувала про Голодомор. Я, на жаль, дідуся не застала, але моя бабуся казала, от якраз розповідала про те, що неможливо було з, вони тоді працювали на заводі і неможливо було якісь продукти вивезти в село до своїх родичів. І мені важливо було, і я порівнювала ці дві інформації, чому так, чому ось одна родина так жила, а інша родина інакше жила у той же час. І це було дуже важливо, щоб було таке порівняння. І в мене якраз випала історія родини батька, історія української родини. Тому було важливо, ось Наталка показує якраз те, що я знайшла в архівах. Це ймовірно брат мого дідуся. Тому що він має таке ж прізвище, і по батькові також мій дідусь був Мануйлович, і в тому ж районі, з того ж району, де народився мій батько і жив, і мій дідусь, де народився і жив. Це я знайшла в архівах, благо, що архіви відкриті. Для мене дуже важливо в ці дні згадувати не просто якихось людей, а саме свою історію і передавати дітям. І ще дуже важливо згадати, що в нас зараз є вчителі, які передають дітям цю історію. Ось у мене в руках книга, яку порадила моїй доньці прочитати її вчителька з 6-ї гімназії міста Харкова. Це Тімоті Снайдер, американський історик, який якраз розповідав про злочини Гітлера і Сталіна. І я зараз якраз зупинилась на моменті Голодомору і на моменті, коли Сталін послав Кагановича до українського політбюро якраз вмовляти виконати план той. І як українці відмовляли і просили відтермінувати той план на 3 місяці. І найстрашніше було читати про канібалізм в Україні. Ми таки пережили, і ми все ж таки вижили. Ми дуже сильний народ, я можу сказати. І зараз ще існує така ініціатива,
називається «Зерна правди». Створюють онлайн музей Голодомору. Я зробила пожертву в цей музей. Я знайшла ось ці також відомості там про свого брата-дідуся ймовірного. Над цим музеєм працюють історики, громадські діячі. Ви також можете поритися і знайти, якщо ви підозрюєте, що у вас могли бути такі родичі, які постраждали під час Голодомору своїх родичів, там зробити пожертву, це дуже велика справа. Просто зайдіть на цей сайт «Зерна правди» і подивіться, скільки там українців. Дякую, Галіня. Вітя от щось хоче сказати. Я дякую тим, хто нас коментує. Вітя, бери слово, будь ласка. Я хочу сказати наступне. От там хліб всьому голова, зберемо всякую крошку, не дам це саме. Але коли закінчилась та от епопея, про яку Борис нам розповідав, що відбувалося в селі? От уявіть собі, люди брали, не чувал, але щось авоськ, кілька авоськ. Йшли до гамазін, купляли хліб. Більшість цього хліба вони скормлювали свиням. Бо це були найкращі харчі для свинини, вона від того отримала харчі. А малу частину вони брали до столу, різали, їли, а потім крихти збирали і доїдали. От уявіть собі, 70 чи 80% тих авосів ішло свиням, решта собі і крихти в рот. Розумієте, от це... Абсолютно парадоксальна для мене ситуація, але я це реально бачив в 60-70-ті роки минулого сторіччя в Артюхівці. Отак були люди влаштовані. Ми не влаштовані були, Вітя, їх влаштували. Їм прогрузили оцю безумну абсолютно програму. Ну вони спогодились, в принципі. Дивіться, я хочу також продовжити. Я з Ларою згідний, тому що якщо вони на неї пристали, то це їхня програма, крапка. Під дулом пістолета, або, чекайте, да, на або що пристань, ти вже пристанеш? Або пристань, або... Я хотіла до Ганіного два світи. От Вінниця – це такий город відставників. Дуже, сільських людей і відставників. І уявіть картинку, це було задовго до війни, певно, ще до революції. Я їду в тролейбусі, а те, знаєте, от напроти це собі. Це ти про 1913 рік розказуєш? Ні, так? Оксанка, то що тої революції, що помаранчева, певно. Отак сидіння одне до одного повернуті, і знаєте, це абсолютно кінематографічна картина. Їде бабця з села, знаєте, така чорна плюшка в неї, штучна, і руки такі покручені, і в хусті. А навпроти їде сім'я відставника, офіцера. Дружина в капелюшку. Вони так вбрані, вона краще, він так трошки лаконічніше. І вони говорять про те, що раніше було краще. І я бабусі питаю, а коли було краще? В 20-х, вона каже, ні, в 20-х хату розваляли, батька на Сибір, а ми землянку копали. В 30-ті, ой, до цього голод був. В 40-х, о, да, прийшов румін, то стало трохи легше. А потім прийшли наші, і знов був голод. А потім вона дочці викупила паспорта. І дочка поїхала в Вінницю вчитися. І бабця це от розказує, і напроти ця пані в капелюшку каже, «Женік, ну що вона такое говорит? Ти ж помніш, ми і в турпоїздки їздили, і в санаторій, і тут кода». Бабця каже, так знаєте, вона так дивиться в вікно, це після роботи, вже темно. Ну уявіть просто цю картинку. Вона каже, а я ніде не була. Коли мене дочка забрала до себе в Вінницю, то я їх попросила, дітей, повезіть мене на вокзал, я поїзда побачу. І ця картина, знаєте, в мене просто по сьогодні мороз по шкірі. І от коли Ганя сказала, оцей абсолютний різний світ,
Можливо, тому так важко домовитися. Тому що люди і санаторії, і перевиповнення плана, і пайок, і ще якісь речі, і просто безісходний отой голод. Як зійтися посередині? Я хочу сказати зараз про виживших, і я скажу, ну тут Дубровський все намагається взяти слово, все-таки включи мікрофон, давай подивимося, чи він у тебе працює. Скажи щось. Ну от зараз, добре, я дуже швидко. Я пам'ятаю, от і Оксана, і Лара сказали про те, що була там про здатність до спротиву і так далі. І я заготував цілий спіч, він це окрема тема. І Вітя згадав Голодомор у Поволжі з часом. Так от, я містянин по походженню. Тобто в моїй родині от теми Голодомору, голоду не було. Або скривали щось таке, я не знаю. Але з часом я був там, познайомився, там в моїй родині були селяни, там батьки першої дружини мої. Вони накопичували все, що могли, від хліба до мила. Це хворобливо таке накопичення було. В їхніх родинах це вони пам'ятали. Але з часом вони стали заводчанами і просто викреслили цю пам'ять. І навіть якісь розмови про те, що було, якісь були негаразди в житті їх батьків або коли вони були дітьми, вони агресивно це відштовхували від себе, від розмови. Тобто вони відмовились від пам'яті. Але от хліб усьому голова, це в них залишилося. Головне, що було, що жерти, чим помитися, та була там купка сірників. І з таким я стикнувся років 15 тому, була така близько наукова дискусія стосовно Голодомору. Я щось необережно науковцям сказав про Голодомор по Волжі. От росіяни, які там були, вони просто заперечували це. Тобто вони викреслили це з пам'яті. І от те, що зараз відбувається, люди, які просто вговорили себе не пам'ятати, вони є край небезпечними. І от тому тема Голодомора – це не тільки хліб, це наша реальна безпека чи небезпека сьогодні. І Ганя сказала, що українці – сильний народ, бо є пам'ять. От тут потрібно досліджувати, що змушує людей забивати оцей травматичний досвід і продовжувати в наступних поколіннях. Це край болісно. Ларіса, вибач, будь ласка. Давайте все-таки спробуємо по черзі говорити. І в рівній долі, а не так, як завжди. Що змушує? По-перше, Голодомор є все ще темою, інструментом інформаційної когнітивної війни Росії проти України. Ви можете це спостерігати кожний, от приблизно цей час, четверта субота, ну, кожного листопада, це у нас день пам'яті жертв Голодоморів, і на кожне вже багато років активізується. А скільки насправді умерло? А 10 мільйонів чи 4? А давайте про це поговоримо. А українці самі себе вбивали. Ось скільки ж там був, цілий чубар був і так далі. І тут одні і ті ж мисливіруси. Абсолютно вороже. Порахувати треба не кількість абстрактну, а переписати кожного померлого. Записати в книгу пам'яті, ото, що Ганя казала про ініціативи «Зернятка» і так далі. Порахувати кожного, переписати кожного ката. І не тільки ті, хто віддавав накази. Згадайте, які були страшні суперечки політичні на тему, значить, засудимо організаторів Голодомора. Так от не організаторів, а кожного, хто відбирав хліб. Бо саме їх діти зараз сидять в этом автобусі напроти тої бабки. І говорять, ми в санаторії їздили. А про боротьбу. Ми вижили. Ми діти виживших. Ми діти тих, хто зберіг пам'ять про Голодомор. Я хочу нагадати, що в нашій історії були такі люди, як, наприклад, Петро Шелест, секретар Компартії, Центрального комітету Компартії України, якого вигнали за книгу «Україна наша радянська», в якій було сказано про Голодомор. Книгу вилучили і заборонили, 1970 рік. Це дуже цікаво. Це та історія, яка дуже мало досліджена. Я дуже раджу цю книгу. Це є, я маю честь знати автора цієї книги, Юрія
Івановича Шаповала, і видатного історика, який пише про правду про Україну радянську. Україна радянська, і ми іще існуємо тому, що знаходилися люди навіть всередині комуністичної партії, навіть всередині КГБ і репресивних органів, які відмовлялися ховати пам'ять, забувати. Вони відмовлялися забувати, тому що вони або їх рідні безпосередньо були свідками оцього нелюдської суті Совєтського Союзу. Це антилюдська система. Я обіцяла про це сказати, і я скажу. Я там 3 роки тому написала науковий труд для певної міжнародної конференції. Він був абсолютно про щось інше. Але це було дослідження спогадів людей, які брали участь або спостерігали за тим, що зараз називається 3 революції. Революція на граніті, помаранчева революція і Євромайдан. Це вже у нас є в підручниках, є, ну, це вже частина там офіційної політики пам'яті України. Так от, коли я це досліджувала, я раптом побачила, що весь цей процес протесту, він був ґрунтований на от этих знаннях про те горе, море крові, океани крові, пролітої в Україні в 20-му сторіччі. Раніше теж було, але в 20-му його було найбільше. Це Перша світова війна. От це от безумна громадянська війна. Потім колективізація, індустріалізація, голодомор. Потім політичні репресії, потім Друга світова війна. Потім Савок почав посилати, значить, воювати, де попало, всякі там В'єтнами, значить, Афганістани і так далі, просто ні за що реально проливати. От, ну реально ні за що. І це я продовжую. Ну, там репресії, там Стуса вбили, когось іще, да. І от ця крапочка, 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 і пам'ять про цю пролиту кров. Кормив нас гніт і гнів на ворогів. Вона передавалася. Бо українці, які не втратили пам'ять, які не втратили людськість, бо людина без пам'яті не існує. Це не людина, це істота, людська істота, але це не людина. Так от люди без пам'яті, вони справді, як Ігор сказав, вони є дуже небезпечні. Це фактор величезної небезпеки навколо нас. Але люди з пам'яттю, наші предки, ті, хто зробив так, що ми про це пам'ятаємо, що ми вшановуємо кожен колосок, кожне зернятко. У мене є знайомий, він зараз є мером Бережан, у нього є шикарна ідея. Він порахував, що один колосок – це 163 зернятка. І от такий образ, якщо посадити, значить, ну, із одного колоска, із одного зернятка виростає колосок, це 163 зернятка. Це скільки не виросло людей від кожного вбитого. І ми маємо рахувати не просто кожного замореного голодом і кожну, а і скільки потім нас не виросло. Нас не 52 мільйона, нас сотні мільйонів мало би бути, і їх пам'ять не давала нам, не давала моєму діду, не давала людям, які створили ОУН і ОПА, не давала кинути боротьбу за Україну. Тому що такі антилюдські злочини не мають толеруватися ніким. Так от, що вийшло у мене в цьому дослідженні. Що це була боротьба з страхом. Що робили совки всім цим масовими вбивствами, геноцидом, вони застрашували людей. От це хліб всьому голова, це технологія застрашення. Це технологія управління свідомістю, так, щоб людина боялася там викинути, значить, крихточку, а ще більше боялася рот відкрити, або встати і дати в морду своєму кривднику. Так от ця технологія. І ті, хто боролися і передавали пам'ять про боротьбу, дисиденти, повстанці, упівці, потім учасники першого Майдану, другого, третього, вони передавали друг другу пам'ять. І от ця от кров, от цей страх, який Савок, це була історія подолання страху в особливо великому кількості. Хто хоче там далі щось сказати, і Вітя, будь ласка, і далі вже беріть самі. Висловити свої, ну, по суті, емоції, вони будуть контрастувати з тим, що раніше було сказано.
Я беру це з своїх спогадів, ще дитячих, підліткових. Всі мої родичі знали про Голодомор. Знали. Але боялись про нього говорити. Вони вважали Голодомор чимось таким встидним для себе. Їх так напучили московські большевики. Напучили, ну, Толка правильно сказала, або в колхоз, або на цвинтар. Вот. Но всередині вони розуміли, що це неправильно. Це неправильно, це не по-людськи. І все одно боялись про це говорити. Оце от, на мій погляд, те, що називається «ми вижили, ми пережили». Тобто на індивідуальному рівні людина пам'ятає, і якось якимись натяками, якимись метафорами, можливо, намагається про це сказати, но вголос про це не каже, тому що вб'ють. Вітя, я хотіла говорити про повагу до травматичного досвіду. В історії України, коли у людини як фізичної особи є травма, з якою вона не може справитись, фізичний біль чи душевний біль, людина впадає в кому або втрачає свідомість, потім повертається. Люди, які жили в Україні совєтського періоду, їх відправляли в жорсткий нокаут і нокдаун постійно. Людина тільки повернеться, знов щось ще сильніше. І до тих пір, поки ми не актуалізуємо цю травму, не скажемо про повагу до цієї травми, про повагу до цього страху і повагу пережитого, певно, ми будемо думати про це як встидне. Ми не можемо десь відсовувати ті відчуття і почуття, що відчували. Так, ми втратили багато часу, бо ті, хто пережив Голодомор, вони вже покійні. Ми не дізнаємося, ми говорили з ними більше про події і не говорили про їх почуття. Ми не актуалізували і не дослідили той страшенний страх, той страшенний фізіологічний голод. Знаєте, я зараз маю нагоду, у мене чоловік був майже місяць в оточенні. І він зараз не лягає спати, коли біля нього не стоїть склянка води і якийсь бутерброд. І його друзі кажуть, що спокійніше себе почувають, коли в кишені якась їжа є. А уявіть, що було з тими людьми, коли мама не може нагодувати сина, коли доросла людина з'їдає свою дитину. Що в неї в голові? Ми знаємо подію, але ми не копалися в тих страшних страхах. А потім, коли то минулось, ти не можеш нікому розказати, бо це вже страшно. От витягти той страх наверх, або коли розказували вже нам, а ми не могли розказати комусь далі. Коли ми не говоримо про своє роздратування, отого хліб всьому, голова піднята, я целіна. Коли ти почуваєшся долбойобом, але ти йдеш в цьому єдиному строю. І коли ми дослідимо і скажемо, так, це була обставина непереборної сили, і зараз я визнаю і провину за тих рідних, можливо, які були в тому продрозвірстки, і за ту бабцю, яка не могла сперечатися і робити спротив, але я визнаю, що то було понад силу. І зараз в нас є армія, в нас є Україна, і ми маємо силу робити спротив, і маємо силу відсвяткувати те, що ми вижили, а не знов так плакати на могилі. От відсвяткувати тих своїх рідних, які могли чинити хоч тихенький, но спротив. Але увага до почуттів, певно, те, що має нас відрізнити від, скажімо, від тих людей, які мусили підчинитися тому наказу і тому безпреділу. Ганя, ти хотіла щось сказати, будь ласка. Мене тут навела Лариска на думку, що моя бабця, напевно, розповідала про той досвід, те, що я почула потім від неї,
про те, що вона не могла до своєї родини привезти їжу з міста, це, напевно, був той травматичний досвід і те, що вона переживала, вона, напевно, переживала провину. І через цю провину перед своєю родиною вона саме це і розповідала, а не мовчала. Це її змушувало щось сказати. А, напевно, якби не було відчуття такої провини перед своєю родиною і через те, що вона себе намагалась якимось чином виправдати в цій ситуації, чому вона не змогла допомогти своїй родині, воно її змушувало це проговорювати. Дивися, тут така сильна, власна... дуже коротко, оця, дивіться... Особиста відповідальність, коли люди кажуть, я винен, я закриваю, а не государство нам винувате, хоча б, в принципі, винних потрібно, Наталка, ти класно сказала, паличів треба знати в обличчя і знати їх імена. Знаєте, я про увагу до травми і всього іншого. От у нас зараз дуже багато несеться з руської зони, зони РУ, там, як це звати, оце, що от оці, значить, совкові привички держати сервіз на праздник, от це імати запаси, от це вся, от ми бабушку, а вона держала отрізи і так з ними умерла. І це настільки якесь таке зневажливе, що от ці люди були, скажімо так, дурнуваті, ніби вони це все тримали в сервантах, щось таке, чим не користували, на що вони це накопичували. Ну, звісно, да, треба було все розкидати направо і наліво, а ще лучше віддати ці гроші в фонд міра. Хай би, значить, радянська держава ними скористувалась. І я хотіла б звернути увагу, що де були ці накопичення. Я просто зараз згадала, знаєте, десь років 20 тому була така розмова моїх знайомих, а я тоді ще була така молода, наївна, і я не знала, що коли чоловік з дружиною сперечаються, не треба от нічого казати. А я була молода. І от дружина казала, що треба купити дочці золоті сережки. А чоловік каже, ну на що йти золоті сережки? Це ваші всі, значить, якісь там вигадки, це не треба, для чого дитині ті сережки? От Оксана, от скажи, треба ці сережки чи не треба? Ну я ж кажу, що я ж наївна була тоді. Ти, Оксана, каже, що я не знаю. А я кажу, знаєте що, треба їй сережки. А той знайомий повертається і каже, а для чого? Я кажу, ну ми ж в Україні живемо, якщо що, то можна буде на хліб виміняти. Розумієте, в чому справа? Я сама зараз дивуюся, звідки в мене взялась така дивна відповідь. Ну, логічно я могла б сказати, щоб гарно було, або що дітки будуть ходити, там в школі будуть мати всі дівчатка сережки, їй треба мати, це, знаєте, біжутерія. А в мене перше, що випало, що це сережки можна буде виміняти на хліб. І оце на чим... Про виміняти на хліб у нас в групі «Савок довбаний» на Фейсбуці. Дуже цікаві спогади. До речі, про те, як з Дергачівського району, це північ Харківської області, ходили пішки з села в Білгородській область, це, ну, на північ Росії, тоді це була РСФСР, міняти, значить, щось, ну, якісь речі на харчі. Тобто в Білгородському районі області не було голодомору, а в Харківській було, це, пардон, просто поруч все. Я що хочу сказати, значить... Там турксін міг бути, ну, лисогірки ходили в Вінницю. Ми питали, але, на жаль, не зберіглося. От коли Лариса казала про, значить, що ми не питали про їх почуття, я пробувала питати про почуття. У людей таке відбувалося, вони не могли про це говорити. Це страшенна травма. Мені дуже повезло в тому, що у мене діти, вибачте, 10 років сидів в ГУЛАГі. Йому було все це пофіг, тому що вижить ГУЛАГ... І його досвід, і досвід баби, яка виростила двох дітей з врагом народу, і пережила і окупацію, і голодомори, і дві світових війни, і так далі, і вони не боялися. Знаєте, чому вони не боялися? Вони мене вчили. Тому що боятися потенційного, то, що може статися, набагато гірше і енерговитратніше, ніж боротися. Вони мене дуже рано цьому навчили. І от про цю боротьбу, як вони боролися, далеко не всі мовчали.
Далеко не всі, я нагадую того ж Петра Шелеста. Я знала людей, які в дитинстві розповідали це, вона в школі намагалися. Прийшов, я пам'ятаю дуже хорошо, прийшов такий, знаєте, стандартний ветеран війни, що там говорить 1 вересня, значить, дітям. Ну, стандартний, там фігню, от це, от, мала земля, ціліна, хліб, всьому голова, бла-бла-бла. І раптом він починає говорити про Голодомор. Вчительки просто, значить, это, вона там втрачає чуть не свідомість, чуть не починає, значить, этого діда, ну, я кажу дід, може йому було скільки мені, зараз мені, я не знаю. Вона його чуть не за руки починає, а він каже, а дітям це треба знати. Бо інакше, і далі я хочу процитувати нашого колегу молодшого Віталія Овчаренка, який колись сказав таку фразу. Краще я піду воювати і загину в бою, ніж потім буду їсти своїх дітей. Вітя щось хотів сказати. Я хочу до цього додати. Чому я сказав про встид, про Голодомор? Тому що, і це були факти, не поодиночі, канібалізм. Про це в газеті «Правда» не писали. Про це писали у внутрішніх циркулярах КПСС, ЦК КПСС і так далі. І от ідеологічному відділу разом з КГБ, НКВД, ГПУ, ГПУ, ШМПУ, МГБ і так далі вдалося пердоліць в свідомість і навіть півсвідомість дуже багатьох українців стид про те, що вони канібали, і їхні нащадки теж канібали. Люди, такого я в історії ще не знаю, чесно. Це було жахливо, і вони мають відповідати всі, от ці ідеологічні працівники, які просували цю хрень, вони мають відповісти перед судом і Божим, і людським. Хоча після смерті немає значення. Ми маємо тут вчитися у Ізраїля, у євреїв, які переписують кожного, кожну жертву Голокоста і знаходять кожного ката. Поіменно кожного, а не так, давайте порахуємо 10 мільйонів чи що. Я хочу ще згадати про одну популярну, значить, легенду, яку мене навіть сьогодні озвучили. Ну, самі ж українці і брали в цьому участь. В кожному ж селі були, значить, гади, які там здавали когось. Ні, не в кожному. Це теж легенда. Я розкажу дуже просту історію, яка, ну, легко підтвердить. Справа в тому, що в деяких районах півночі України, конкретно я знаю про Сумську, Харківську і Житомирську область, вирощували багато топінамбуру. Наприклад, у нас на півночі Харківської області його навіть ріпою називали. Я підказую, може деякі дослідники будуть бачити слово ріпа і не розуміти, про що йдеться. Топінамбур, хто не знає, ну це як от сонях, ну тільки такий маленький, ну його сажали і досі садять як таку живу паркан, живий паркан. І от в таких селах багато людей вижили завдяки тому, що їли цей топінамбур. Чому? Тому що понаїхавши є з півночі продрозвірстники не знали, що це їсти можна. Якби там з ними було хоч один місцевий, то підказали би. Розумієте? І оце найкраще. А оці мислі вірус, що в кожному селі далеко не в кожному. Да, очевидно, що в цьому злочині, в геноциді брали участь які, значить, там, може, і мешканці сіл, вона Оксана розповідала, і це факт історичний, коли брали малолітніх пацанов, поїли їх, давали їм водку, і потім вони, значить, допомагали творити ці злочини, але абсолютно несвідомо. Але оцей от мислі вірус, що українці теж винні. Ніхрена ви, бляді, докажіть. Знаєш, коли людину ставлять в ситуації безвихідь і потім пліпити її вину, це така ж сама ситуація, якщо зґвалтували, значить сама винна. Але було, коли йди або вмреш, йди або вмруть твої рідні, йди або... І далі за тобою смерть. Лариса, я заперечу. У нас були і є праведники, які вибирали, а іди, або іди.
Ні-або. І ці, саме ці люди зберегли нам Україну. Саме ці люди зберегли нам, дозволили нам відвоювати незалежність. Саме ці люди. Так, хтось міг принести жертву, але не всі в цьому світі герої. Не всі можуть боротися, скажімо, і подивитись смерті в обличчя дуже. Зрозуміти травму і зрозуміти безвихідь, йди в колгосп, бо вмреш. Ну, зрештою, я не буду такою категоричною, я не можу бути такою категоричною по відношенню. Я не знаю, що може відчувати людина, якій обіцяють або жменю зерна, або смерть її дитини. Дай Бог, щоб ми ніколи не дізналися. Але ще раз я нагадую слова Віталіка, і він абсолютно правий, і вся історія це доводить. Краще я піду вбивати або сам буду вбити, ніж я потім буду їсти своїх дітей. Всі народи, які користувалися цією максимою, не просто вижили, а розвиваються. А всі, хто починають думати, ой, а давайте подумаємо, давайте пожаліємо котов. І що, чим це закінчується? Закінчується окупацією Донецька і Криму. Ну, тут я з тобою погоджуюсь, але я не знаю. Що нащадки тих, хто вижив в тій хаті, куди зайшла бригада, вони на всіх майданах, як на роботу, як колись наші нещасні бабусі в ланку, так вони дуже і дуже винесли цей урок, що якщо тобі приходять і кажуть в колгосп, то давай на Майдан і опирайся. Я ще додам до цього, що... в моєму дослідженні, що включало майдани, коли люди самі, не по переказам, а самі раптом бачили море крові. От студентів побили, отруїли Ющенка, послали і умер мій друг в Афганістані, а не абстрактно щось. І коли ця кров, ти бачиш сам цю кров, отут уже люди встають. Так от краще не допускати. Якщо ми будемо категоричними, то ми не допустимо цієї крові, ані навпаки. А якщо ми будемо, а давайте поговоримо, а хто тут правий, хто не правий. А Ганя хоче щось сказати, будь ласка. Так, я щодо суперечки Лариси і Наталки скажу, що я довгий час стикалась з вибором. Або йти і боротися, або, ну, певною мірою підставляти, наприклад, долю своїх дітей у тій же школі, коли є певні наслідки від моїх дій і так далі. Це часто відбивалось на дитині. І часто оточуючи казали, ти що, хочеш майбутнім своїх дітей ризикувати? А я думала весь час, що якщо отак от ми не вийдемо на Майдан, ну хтось повинен вийти перший, хтось повинен заявити, да, хтось ризикує, на жаль. На жаль, багато чого відбулося і на моїх дітях. Ну, але це мій вибір як українки. Дякую, Ганя, дякую. Ну що, хто ще хоче щось сказати? Чи будемо, ми вже сьогодні перебрали абсолютно всі наші час. Вітя, ти хотів щось сказати? Я хочу сказати, що треба дати всім там по хвилині, по пів. Хвилини. Давайте почну я. Запали свічу тоненьку, хай померехтить. Але в цей час треба що робити? Чистити і змащувати зброю. Окей? Я скажу, що я вже років 6-7 провожу в себе в під'їзді маленьку локальну просвітницьку акцію і запрошую приєднуватись до неї, тих, хто нас сьогодні дивиться. Я вивішую оголошення в суботу зранку, в день поминання, про те, що сьогодні о 16-й годині день пам'яті, і прошу сусідів запалити свічку
на вікні. І кладу торбинку зі свічками, купую свічки, які попадаються, іноді такі, знаєте, для чайних церемоній, іноді такі воскові якісь, які в мене є, такі і кладу. І завжди до кінця дня свічки розбирають. І це моє нагадування моїм сусідам про цю подію. І це моя підтримка їм, тому що я знаю, що може бути така ситуація, що людина вдома заклопотана прийшла, і тут вона згадує, що, Боже мій, сьогодні ж день поминання, а свічки немає. Ну, тому я всім нагадую, і це мій щоденний внесок, щорічний такий, щорічний внесок в те, щоб пам'ять йшла і йшла. Я беру з собою сина і сподіваюся, що він колись теж так робитиме. А я завтра разом з моїми колегами традиційно ми поїдемо по меморіалах харківських, і меморіалу жертв Голодомору, і меморіалу жертв комуністичних репресій, і заїдемо, а може навіть, якщо буде нормальна погода, ми нарешті зробимо відеоекскурсію тільки для наших патронів, не для всіх. Тому підтримуйте, будь ласка, Совок Довбаний, як нас підтримати є в описі цього відео, і ми вам будемо дуже вдячні. Також пишіть, звісно, в коментарях ваші оцінки, ваші ідеї, хто з ким погоджується. Лариса, будь ласка, твоє слово. Свічки, так, і за Оксанкиною ініціативою, коли я жила в місті, я також тут це робила. Але з початком війни я маю ще одну традицію, таку особливу. Я в цей день роблю переказ комусь із тих, хто потребує допомоги, хто продовжує цю відплату тим людям, які знущались над моїми предками, над Україною. І сьогодні я зробила внесок чоловіку, який потребує заміни суглобу, який тримав нам мир над головою, і зараз йому потрібно, і закликаю всіх, тому що, як сказала сьогодні Оксанка, ми маємо мати свою армію, яка тримає нам цю свободу, і допомагати годувати їм хлібом, і допомагати їм залишитися живими, тому що вони показали, що це гідні нащадки і свого роду, і вони продовжують ту помсту, на яку ми не спромоглися, це правда. Боря хотів щось сказати, будь ласка. Да. Я зараз знаходжусь у селі, вона Графське називається. Ну, раніше така назва була, при радянському, радянське називалось, тут соцековська дистанція, там пролетарське, радянське, червоноармійське. Зараз, слава Богу, перейменували там. І от це таке село, тут мирошниченків, мабуть, більше 50%. Ото воно таке село. Тут Євгенія Мирошниченка народилася, видатна співачка, народна артистка, там наша, оперна співачка. І ось тут підтвердження твоїх слів. Я скажу, з цього села носили жінки, бабусі, оберемки дров і міняли їх на їжу. Це декілька десятків кілометрів там напряму, вони коротку дорогу десь знали, там мені це сусід розповідав. Білгородська область, так? Білгородська область. Ні, Білгородську, Харків возили, носили на собі, розумієте, дрова, щоб щось на щось там поміняти. Тому ми ще не були десь, тут і ми свічки не запалювали, вперше, мабуть, в ці часи ми з дружиною запалимо сьогодні свічку. Завтра. Я традиційно запалю свічку, я б де не була, в якій би країні в цей день, в Німеччині, в Польщі, я запалюю свічку. А також, оскільки ми відшукали ймовірного родича, який постраждав, ми просто це будемо проговорювати з дітьми. Про цього 5-річного хлопчика, який брат мого дідуся ймовірний загинув. Ось ця книга, до речі, Тімоті Снайдера, вона мене навела на думку, що ми ж все ж таки
повинні проговорювати, що ми, українці, ми європейський народ, і наша історія в контексті європейської історії іде. І це великий злочин, напевно, найбільший злочин в європейській історії. Ну, я за те, щоб не мірятися злочин, кількістю злочинів. Жахливий злочин, геноцид, він завжди геноцид. Нам ще наша постійна наша глядачка Джулія порадила згадати Гарета Джонса. Звісно, як же ж ми можемо не згадати про Гарета Джонса? Це валійський журналіст, який першим написав про Голодомор. Хто не бачив, радимо вам подивитися фільм «Хто ви, містер Джонс?». Це фільм польської режисерки видатної Агнішки Холланд. І, ну, і також згадати Джеймса Мейса і його американця, і його внесок в те, що ми пам'ятаємо про Голодомор, що ми можемо про це говорити, і що таким чином Голодомор став частиною світової історії. Зараз ми можемо боротися не за те, щоб мати право говорити про Голодомор, а вимагати в парламентів світу визнання Голодомора геноцидом українського народу. Але ми вижили. Ми боремося, нас не побороти, нас уже не загнати, не відібрати у нас пам'ять, ми не манкурти. Кормив нас гніт і гнів на ворогів і буде кормити далі. Дякуємо за те, що ви нас дивилися. З вами був Совок Довбаний, номер 28, хліб всіми. Запали свічу тоненьку, хай до мерехтить, я забув, де я був, але дощ нагадав, і тепла по вікну, кров чужа і руда, передай туди крапельку води, запали свічу тоненьку, хай померехтить.